Кабіровичі це прямо згодом. І чому? У нас не тому, що це нам хочеться. Референдум був, відбувся, він має юридичну силу. Він спонукає місцеву владу, створюється політично-правові умови між громадою і місцевим самоврядуванням. Значить, має бути вирішення питання. Як це вже рішати депутатам? Але давайте зважимо на що. У нас є два критерії, які по тому, що в правовій основі юридичній нема підстав ніяких не розглядати і ні. Ми пройшли всі буквально ступені і так далі. Права основа на 100%. Самі два головних аргументи. Перший аргумент історичний, другий курортний, статус має степень. Історія більше тисячу десять років. Значить, перше, у нас є 5 національних пам'яток історичних нашої спадщини культури, і 5 цього, і 3 національного. Курортний статус у нас є. Лікувальні. Дивіться, ми вас, я дуже ж питання, що ми маємо звернутися, ми ж не то, що не даємо вам змогу, поставили, внесли проєкт рішення, проголосували, депутати не підтримали, значить, щось не доопрацьовано. Я вважаю, так, хвилина, я давав рекламу, зараз мені це. Рішення не прийнято, пропозицій щодо повернення до розгляду цього питання немає. Давайте на слідуючий раз подаємо, можливо, там воно знову прийде обговорення комісії, і тоді депутати приймуть рішення по-іншому. Я прошу дати півхвилини. Дивіться, ну є... Це розумієте, як виявляється? А півхвилини пишіть в чому? Що це так важливо? Є процедура, хвилиною обмежені і так далі. Я буквально... Та є процедура, я вас чесно поважаю, зараз багато питань є на сході, люди взагалі гинуть. Є процедура. Давайте повернемося ще раз, допрацюємо ще раз, подайте. Пропрацювати його треба в комісіях, подати ще раз, щоб не влаштовувати тут того, що, ну, що не відбудеться. Ви ж бачили, депутат не підтримує. Треба пройти ще раз по комісіям, перетинати депутатів, винести на слідуючий раз, проголосувати і забути. На слідуючу сесію? Я думаю, що це буде, ну, поди, Даніна, чи тільки, вересні місяці, я думаю. Вересні місяці, які є. Тоді давайте так підумніші, що вересні. Все, ми поїмо до чеську, сідайте, будь ласка, да. Тому що, ну, ви зриваєте проведення процесу.